І до новин спорту. У нашому житті нічого не відбувається випадково. Будь-яке знайомство може бути початком доброї справи. Саме така зустріч стала поштовхом до проведення перших в Україні паралімпійських змагань з гірськолижного спорту. Протягом 3 днів спортсмени з особливими потребами з України, Росії та Вірменії показували силу свого духу і змагалися на снігових трасах. Про кубок співдружності слов'янських народів докладніше у репортажі. Одного разу на київському тренінгу особистісного зростання тренер Наталі Лобас, в минулому спортсменка гірськолижниця, познайомилася з Євгеном Кравіцом. В дитинстві з хлопцем стався нещасний випадок, в результаті якого він втратив ногу. Тоді, у 2007-му, при зустрічі тренера і майбутнього гірськолижника, про великий спорт мова не йшла. Але вони зрозуміли, що разом хочуть розвивати гірськолижний спорт серед спортсменів-інвалідів в Україні. Наталі стала тренером Євгена. В якійсь степені це авантюра наша була, оскільки починали ми як любителі. І совершенно неожиданно в 2009 году, неожиданно для самих себе, вирішили стати професіоналами. І їм це вдалося. Євген став першим українським гірськолижником з обмеженими можливостями. Тепер за його плечима вже Олімпіада у Ванкувері 2010 року, європейські чемпіонати в Австрії, Франції, Словаччині. Ніколи не плануючи цим займатися, Наталі Лобас стала президентом підтримки інвалідного спорту. Готуючись до карпатських змагань, вона так перехвилювалася, що навіть зірвала голос. Проте нашим глядачам зуміла прошепотіти кілька слів. Весь гірськолижний рух почався 3 роки тому в Україні з появою Євгена Кравіца, якого я поставила на лижі. І потім ми почали займатися цим видом спорту вже з натхненням. І вже потім попали і на міжнародні змагання. Стрімких успіхів у цьому виді спорту досягти нелегко. Проте Україна пишається тим, що має 4 паралімпійців-гірськолижників. Один із них, Дмитро Кузьмін, здобув на цих міжнародних змаганнях аж 2 золоті медалі. Зробивши подарунок і собі, адже у день нагородження святкував своє 25-річчя. До цього Дмитро займався плаванням і показав у цьому виді спорту також непогані результати на Олімпіаді в Афінах. Золоті нагороди він разом зі своїм тренером повезе на батьківщину у Полтаву. Пишається своїми паралімпійцями також і Росія. Їхня велика команда повезла з міжнародних змагань чимало медалей. Жоден російський спортсмен не залишився без нагороди. Ну, мені кажется, всі ці результати від упорства дітей і від хорошого професіоналізму тренерів. Після нагородження паралімпійців організатори висловили сподівання, що наступного року у цьому міжнародному турнірі буде представлено ще більшу кількість команд, а усім тим, хто перебував на Буковині протягом 2 попередніх турнірних днів, обов'язково захочеться сюди повернутися. Марія Цапілован, Ірина Антофійчук, Василь Пантя, теми дня. Вам.